Намет забезпечений централізованим електропостачанням. На випадки його відсутності є генератор. Опалюють дровами. Всіх, хто приходить, зустрічає волонтерка Олександра. Приходять к нам люди, можуть посидіти, погрітися, попити чай, кофе, зарядити свої устройства, гаджети, у кого що є. Ну і погрітися, звісно. Сьогодні ми видаємо гарячий хлібушок і консерву в руки. Ну, 500 точно приходять. Просто якщо взяти, що вони приходять сім'ями, то да. Діток у нас дуже багато. Порисувати, розукрасити, що-небудь таке. Семирічний Макар прийшов сюди з мамою, аби долучитись до шкільних онлайн-уроків. Олена з сином тут вперше. Тому що світло вимикають, тому треба десь навчатися з дитиною. Тому і прийшли. На жаль, у нас світла немає вдома, тому за графіком вчительки не совпадає наші графіки. Тому ми прийшли навчатися сюди. Поряд з наметом розгорнута мобільна пекарня. Хліб з пічки одразу роздають людям. Протягом зміни процес без зупини. Замішуємо тісто в тістомісі. Ось кругліком. Так, потім режемо по 280 грам. Далі Тетяна потім розкатує. Готове ідти. Формуємо. І в розтоєчку. Після розтойника в печ. Такий вигляд має готовий хліб. До пункту обігріву прийшли Тетяна та Марія. Жінки взяли чай, консерви та хліб. Ну, ми вирішили такі, що тут в магазинах, тут хоч погріємося. Ми чекали до 10, поки відкриють Ватсон і промерзли. Світа ж не було і не відкривали Ватсон. А тепер у вас погріємося, заодно перекусимо. Ви нам ще на почту. Спасибо. В звичайному режимі пункт працює з 8 ранку до 8 вечора. Але через різкі холоди, тривалу відсутність світла чи інші фактори, робота пункту може подовжуватись. Разом з нашими турецькими партнерами, благодійним фондом IBC, ми започаткували проєкт та створили цей пункт обігріву, який складається з саме пункту обігріву площею 200 квадратних метрів, мобільної пекарні потужністю 450 хлібів на годину, біотуалетів з умовами інклюзивності. Це один з наших перших проєктів у Миколаївській області. В перспективі тут планують роздавати гарячі обіди, які готуватимуть неподалік, встановити автономний інтернет та збільшити обсяги випічки хліба, розповів Артем Булгаров. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.